закон, який ми розглядали, 50% акція, це є закон про зміни, внесення зміни в закон про акціонерні товариства. Хіба це закон про «Укрнафту»? Ні. Це проблема не тільки «Укрнафта», це проблема була, в принципі, корпоративного управління акціонерними товариствами в Україні. Правильно сказали колеги, що в європейській практиці немає такої практики, що тільки кворум збирається 60% зборів акціонерних товариств. Це проблема управління не тільки «Укрнафтою», це проблема управління будь-яким підприємством. І я вважаю, що цей механізм, і в принципі, він повинен бути застосований до інших державних підприємств. Це не виключає цього. І я б не називала тут персоналі і не переходила до персоналі. Ми повинні, в принципі, як народні депутати, як Верховна Рада, ми повинні приймати закони, які є, а, по-перше, в відповідності до європейських норм, б, вони дають можливість застосовувати правильні процедури.